Вітаю, Вістити ТБ з новинами сьогоднішнього дня. Коротко про головне. 10-й цьогорічний ярмарок сільськогосподарської продукції у Тернополі. Торговиця пройде у суботу 13 жовтня. Управління Пенсійного фонду України в області консультує і приймає скарги через віртуальну громадську приймальню. Цієї осені з Тернопільської області призвуть 535 новобранців для служби у Збройних силах України. Прем'єр-міністр України відвідав Одещину. За один день Микола Азаров встиг поспілкуватися з тамтешніми міліціонерами та лікарями, а також із представниками місцевої влади. Першим глава уряду вручив ключі від нових патрульних машин, а другим пообіцяв підвищення заробітних плат. Останніх Микола Азаров запевнив, Одеса і надалі залишиться найпотужнішим портом України. Поміж іншого, прем'єр говорив про швидкий розвиток вітчизняної економіки та енергетичну незалежність України. Скорочень в українській міліції не буде, бо влада влаштовує кількість працівників у структурі МВС. Під час поїздки до Одеси Микола Азаров вручив 32 комплекти ключів від новеньких патрульних машин правоохоронцям. Автівки обладнані GPS-навігаторами, а в салонах є спеціальне окреме місце для затриманого. Прем'єру машини сподобались, каже, такий автопарк допоможе оперативно затримувати порушників. Також Микола Азаров пообіцяв поступово підвищувати правоохоронцям зарплати. Линия, которая проводится президентом на стабильность в стране, поддержание порядка, техническое оснащение, модернизация милиции, вот здесь конкретная реализация этой линии. Мы за то, чтобы качественно повышался уровень нашей милиции, чтобы милиция превратилась в надежного партнера наших людей. Поэтому все разговоры о том, что кто-то там будет сокращать там, и так далее, все безосновательны абсолютно. Сейчас, на мой взгляд, у нас сложилась оптимальная структура, оптимальное сочетание и технических служб, и оперативных работников, и патрульно-постовой службы. Крім міліціонерів, прем'єр поспілкувався із одеськими медиками. Микола Азаров побував в обласній клінічній лікарні, передав колективу закладу нове медобладнання та реанімобіль. З держбюджету на оновлення лікарня отримала майже 4 мільйони гривень. Рентгенівський апарат, апарат штучної вентиляції легень, прилади для обстеження порожнини шлунку. Це допоможе приймати більше пацієнтів та розширити спектр послуг. Уже найближчим часом у лікарні може з'явитися потужний кардіологічний центр. Він об'єднає між собою 4 області: Миколаївську, Херсонську та Кіровоградську. Цей статус дозволить не лише отримувати більше фінансування з держбюджету, а й забезпечити новими робочими місцями медпрацівників. Також прем'єр зустрівся із представниками місцевої влади та органів самоврядування. Микола Азаров повідомив, Росія висунула Києву умову вступ України до Митного Союзу дасть змогу знизити ціну на російський газ до 160 доларів за тисячу кубів. Азаров наголосив, в цілому це відповідає національним інтересам, оскільки близько 40% міжнародного товарообігу України припадає на країни, що входять до Союзу. Водночас інші 30% припадають на країни Євросоюзу і відповідно приєднання до зони вільної торгівлі з ЄС та політична асоціація з ЄС також є привабливими для Украины. И мы оказываемся перед очень сложным выбором. А по сути дела мы оказываемся в ситуации, в которой нет выбора. Мы заинтересованы и сюда идти. А можно ли идти одновременно в двух направлениях? Да не только можно, а нужно. И нужно двигаться не только в двух направлениях. Можна двигатися в тих направленнях, куди йдуть наші товари, куди йдуть наші услуги. Перед нами стоїть чітка і ясна задача – обезпечувати нашій промисловості вихід на ті ринки, де наша промисловість пользується спросом. Водночас Микола Азаров запевнив, вже за 10 років Україна буде із власним газом та нафтою. Це коштуватиме державі немало, лише цьогоріч Україна розпочне буріння свердловин на Чорноморському шельфі, а вже з наступного видобуватиме газ. У такий спосіб сподівається позбутися енергетичної залежності. 9 податків замість 23, скорочення звітності, електронна реєстрація платників. Це не весь перелік змін, які пропонують експерти. Уряд вже підготував відповідний законопроект. Він нині на експертизі в профільних відомствах.
Податковий кодекс – це ще не реформа, кажуть експерти. Тепер пропонують зменшити кількість податків з 23 до 9 шляхом об'єднання певних пунктів. І зовсім скасувати збір за деякі види підприємницької діяльності, туристичний збір та плату за паркування транспорту. Також хочуть скоротити платежі, скасувати накладні та перейти на електронну систему реєстрації платників податків. Зараз, якщо і потрібні якісь нам спрощення, то в першу чергу в тому, щоб спростити саме адміністрування податків, щоб не було додаткового тиску тих, хто перевіряє, для того, щоб бізнес міг спокійно звітувати, скажімо, в тому ж електронному вигляді, маючи мінімальні контакти з перевіряючими організаціями. А якщо перевірок не уникнути, за ними повинен бути жорсткий державний контроль, каже президент Союзу промисловців та підприємців Анатолій Кінах. І повинна бути чітка картина, що робиться по перевіркам. Щоб це було не предметом політичних навіть дискусій, а була чітка державна статистика. За новим законопроектом акцизний податок включатиме і збір у вигляді цільової надбавки до тарифу на електричну та теплову енергію, природний газ та збір на розвиток виноградарства та садівництва. Екологічний податок об'єднали з платою за першу реєстрацію транспортного засобу. До рентної плати включили плату за транспортування нафтопродуктів та газу території України, також рентну плату за самі ці продукти, видобуті на території нашої держави, за користування надрами, використання води, лісових та радіочастотних ресурсів. Єдиний податок об'єднали з фіксованим сільськогосподарським. Головне, на думку експертів, правильно розставити акценти. Важливим кроком вважають запровадження податку на нерухоме майно. Такі зміни, на думку фахівців, мають поступово зменшити відсоток єдиного соціального внеску, знизити тиск на фонд заробітної плати та допомогти вивести бізнес з тіні. З ініціативи голови обласної державної адміністрації Валентина Хоптяна відбудеться черговий у цьому році 10-й ярмарок сільськогосподарської продукції. Торговиця пройде напередодні свята Покрови Пресвятої Богородиці у суботу 13 жовтня. Більше у сюжеті. Ярмарок традиційно відбудеться на чотирьох масивах – Майдані мистецтв, перехресті вулиці Миру Дружби, на вулиці Лесі Українки біля будинку номер 39, а також на вулиці Курбаса на майданчику ринку Галицький. За словами начальника головного управління агропромислового розвитку облдержадміністрації Андрія Хоми, буде представлена продукція з усіх районів області. На відміну від ярмарків, які вже відбувалися раніше, планують значно розширити асортимент. Ця ярмарка, яку ми проводили в липні місяці, вона була більш така, менш об'ємна і всього-навсього було продано продукції на 2 мільйони 800 тисяч. А вже от перед Днем міста майже на 4 мільйони, 3 мільйони майже 900 тисяч гривень було реалізовано продукції. Я думаю, що ця ярмарка буде не меншою, тому що осінню ми завжди, я беру, порівнюю попередні роки, то восени, от ми на ярмарках продаємо вже продукції на суму більше 4 мільйонів, і навіть були ярмарки восени, що ми продавали на 5,5 мільйонів. Так що я думаю, що зараз ми будемо їх проводити частіше, тому що, по суті, всі осінньо-польові роботи завершуються. І так, як минулого року ми будемо проводити навіть два рази в місяці ярмарки. Очікують великого напливу покупців, оскільки ярмарок передсвятковий, а овочі, фрукти, борошно, олію і цукор продаватимуть уже з нового врожаю. Ціни обіцяють на 10-15% нижчі, ніж у торгівельній мережі. Користуючись нагодою, я від імені голови обласної адміністрації Валентина Антоновича і так само від всіх виробників сільгоспвиробників хочу запросити тернополян на ярмарок в суботу на 9 годин. Розпочинається і торгуємо, купляємо, продаємо. Представники всеукраїнської організації «Свобода» сьогодні пікетували обласне управління Служби безпеки України. Вони протестували проти затримання представника їхньої політичної сили в Івано-Франківську. Правоохоронні органи не дають жодних пояснень. І тоді, коли в кінці дня, близько 23-ї, їх випустили з автомобіля, який належав, там, можливо, Службі безпеки України, затриманих, їх випустили, і ми не отримали жодних пояснень. І зараз адвокати «Свободи» готують звернення до суду з приводу отримати певні пояснення. Водночас на офіційному сайті Служби безпеки України повідомляється про те, що 9 жовтня в Івано-Франківську співробітники Служби безпеки України і прокуратури затримали на гарячому після одержання хабара у розмірі 30 тисяч доларів голову департаменту архітектури та містобудування Івано-Франківського міськвиконкому. Матеріали документування свідчать про те, що
чиновник вимагав від місцевого підприємця гроші на видачу довідки щодо містобудівних умов та обмежень для будівництва багатоповерхового житлового будинку в Івано-Франківську. За цим фактом прокуратура Івано-Франківської області порушила кримінальну справу. Котельні та тепломережі до початку опалювального сезону готові, кажуть у комунальному підприємстві «Тернопільміськтеплокомуненерго». Керівництво підприємства чекає на розпорядження міського голови включити тепло. Деталі у сюжеті. Опалювальний сезон розпочинають, коли середньодобова температура сягає менше 8 градусів за Цельсієм. Соціальні заклади, школи, садки, лікарні можуть звернутися до міської влади з проханням підключити їм опалення раніше. Але поки таких звернень не було. У підприємстві «Тернопільміськкомуненерго» готові почати опалювальний сезон. Ми сподіваємося, виходячи з тих умов, які були два останні дні, що це буде можливо завтра, можливо післязавтра. Тобто це міський голова видасть розпорядження, навіть якщо це буде на вихідні, ми будемо на вихідні виходити на роботу. Субота, неділя, понеділя, я маю на увазі. П'ятниця вечір, субота, неділя. І будемо, виходячи з розпорядження міського голови, виконувати його. У нас, в принципі, немає ніяких не проблем, не застережень на сьогоднішній день з тим, щоб розпочати в будь-який момент. Котельні у хорошому стані. Теплові мережі потребують значно більшої уваги, кажуть у підприємстві. На їх капітальний ремонт коштів не вистачає, а підвищити тарифи не мають права. Тому щорічно теплові мережі самотужки підтримують у належному робочому стані. В цьому році ми з технічної точки зору готові абсолютно. Ремонт ціле літо тривав серйозний, тому що було багато виявлено потенційних пошкоджень в тепловій мережі. Котельні, в принципі, в нас вищі середнього, якщо по Україні судити, в стані. Але це не тільки цей рік, а вже протягом декількох років вони в хорошому стані, ми їх підтримуємо. А мережі вимагають постійної уваги. З 1 жовтня працює віртуальна громадська приймальня управління Пенсійного фонду України в Тернопільській області. Як користуватися технічною новинкою – про це у сюжеті. На веб-портал можуть зайти усі користувачі мережі інтернет. Реєстрація не потрібна лише тоді, коли людина бажає ознайомитися із загальною інформацією, нормативними документами, постановами та самим сайтом. Коли ж необхідно оформити запит, реєстрація обов'язкова. Однак, щоб стати на облік, потрібно попередньо звернутися в управління Пенсійного фонду, аби отримати унікальний код. Процедура реєстрації відбувається наступним чином. Що людина приходить, приносить відповідний набір документів і заяву про реєстрацію. Її реєструють тут в журналі реєстрації, видають їй спеціальний бланочок, на якому є код, унікальний код тільки тої конкретної людини. Код потрібен для того, що коли вона потім прийде додому і за допомогою засобу інтернет попробує зареєструватися на сайті Пенсійного фонду, веде свій ідентифікаційний код і так далі, в кінці запитають на систему. Введіть, будь ласка, свій унікальний той код, який ви отримали, коли реєструвалися в Пенсійному фонді. Вона вводить той код, тоді система ідентифікує цю людину, якщо це дійсно та людина, яка приходила до нас і зареєструвалася в журналі. І тим самим для неї створюється її персональна сторінка. Якщо ця людина працює, то там зразу є довідка ОК-5, на якій вона побачить свою виписку по зарплаті всього від 2000 року. Якщо це пенсіонер, там будуть всі дані стосовно її пенсії. Кожна зареєстрована людина на веб-порталі може не тільки отримати потрібну інформацію, а й звернутися в управління Пенсійного фонду із запитом чи скаргою. Дане звернення, коли воно вже надходить в Пенсійний фонд, в термін 24 години до заявника має прийти повідомлення через веб-портал, що дане звернення вже отримане, час його отримання і дата отримання, і також реєстраційний номер. Тоді вже буде вважатися, що дане звернення надійшло в Пенсійний фонд і воно вже опрацьовується. Якщо ж звернення надійшло в Пенсійний фонд, але дані питання, які були порушені, не торкаються питання іменно головного управління, тоді воно переадресовується за належністю в районне управління чи міське управління. Проте обов'язково повідомляється заявника в триденний термін, де вказується в електронному варіанті заявнику, в яке управління надіслане дане звернення і в який термін буде воно розглянуте. Інформація про отримання запиту чи скарги повинна надійти до користувача порталу впродовж доби. Відповідь на запит чи скаргу у 15-денний строк, якщо не потрібний додатковий розгляд, та у 30-денний, коли він необхідний.
Цієї осені з Тернопільської області призвуть 535 новобранців для служби у Збройних силах України. Сьогодні 77 юнаків відправили до аеромобільних військ та президентського полку. На урочистих проводах побували наші кореспонденти. На строкову військову службу з Тернопільщини призивають юнаків 1987-1994 років народження. Серед них і Андрій Пушкар з Підгайців. Юнак вірить, що служба в армії зробить його мужнішим і більш дисциплінованим. Стану мужнішим, думаю, підтягнуся. Переживають за сина батьки. Любов і Ігор походили з Тернополя. Кажуть, наш син має сильний характер, спортивно підготовлений і ще дисциплінований. Це йому, мабуть, неодмінно допоможе достойно пройти службу. Після армії, думаю, може якусь нормальну роботу скоріше знайде. І я думаю, що воно йому на користь. Хоч він в мене і дисциплінований, сам дисциплінований, але я думаю, що армія його ще підкріпить. Зараз дуже, як така армія, така не знаю, я служив, це було за Союзу. Ну а зараз зовсім інакше. Я кажу, щоб тої дідовщини не було, щоб він кажу, сам пережив це все, ні з ким не знущався, ні нічого такого не було. Ну а так, я знаю, він спокійний характер має такий, бо ну а далі його армія нехай сама виховує. Як там кажуть, офіцери є, батьки другі, то вже вони за ним подивляться. До вітань новобранців з осіннім призовом долучилася обласна влада. У подарунок юнаки отримали канцелярські набори. Я хочу побажати їм здоров'я, щастя, віри. Не забувати, що Тернопільщина має унікальне коріння. Саме Тернопільщина своїми замками боронила східні ворота Європи від турецької, татарської навали. Саме тут коріння нашої козаччини. Я хочу побажати не забувати про це все, гідно відслужити, повернутися справжніми мужчинами додому. Усі новобранці, каже ВО військового комісара Тернопільського обласного військового комісаріату Володимир Катинський, придатні до служби в армії за станом здоров'я, показниками рівня освіти та моральними якостями. Ехо Чорнобиля вже минуло, більш-менш нормально вже народжуються діти, нормальне здоров'я, які можуть служити в вагах Збройних сил. Лікарі Тернопільської міської санепідемстанції повідомляють, з початку року в місті спостерігається прогнозований ріст захворюваності на кір. На сьогодні зареєстровано 209 випадків кору, серед них 83 у дітей. Тему продовжує Ірина Демчук. За результатами епідеміологічного аналізу, переважна кількість хворих вікової групи 15-29 років. В основному це студенти вищих та середніх навчальних закладів, котрі не пройшли чи порушили графік вакцинації ще в дитячому віці. Кір має періодичність, прогнозовану періодичність, як і інші вірусні інфекції. І саме 2012 рік – це є роком прогнозованого періодичного росту. За вересень зареєстровано 3 випадки кору. Ми прогнозували, що з закінченням літніх відпусток, канікул, ріст захворюваності буде спостерігати. Поки що тільки 3 випадки. Хоча реєструються випадки кору, продовжують реєструватися в районах області і, можливо, що сюди знову ж таки завезуть в Тернопіль. За словами лікаря-епідеміолога, вірус швидко і на велику відстань поширюється потоками повітря. Тривалість періоду виділення вірусу від хворого залежить від наявності в нього ускладнень. Якщо перебіг недуги важкий, то вважається, що вірус може виділятися приблизно на 6 днів довше. Все це враховують лікарі, встановлюючи терміни карантину. Адже сприйнятливість до вірусу кору є тотальною. Це означає, що вірогідність захворіти на кір в результаті контакту з хворими – 100%. Рідше хворіють діти до 3-місячного віку. Вони мають вроджений імунітет від матері, за умови, якщо жінка захворіла на кір раніше або пройшла щеплення. 10 жовтня – Всесвітній день психічного здоров'я. Цю дату відзначають з 1992 року. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на планеті живуть понад 500 мільйонів людей, які страждають на психічні захворювання. Найпоширеніші – депресія, психози, алкогольна, наркотична, ігрова та інші залежності. Половина психічних хвороб є причиною інвалідності. Як вберегти психічне здоров'я – поради фахівців.
Один такий стародавній рецепт, який завжди повторюють, ну от або бабуся, або навіть деякі лікарі, такі хороші лікарі, повторюють: не беріть тяжкого в руки і дурного до голови. Ну, важко відокремити, що дурне, що важке, але ну так чи інакше, ми мусимо деколи робити те, що нам не подобається, те, що нас напрягає. Але щоб бути психічно здоровими, мабуть, треба все-таки намагатися відсортовувати, що найголовніше, що може почекати, і, звісно, спілкуватися з друзями, з рідними, і знову ж таки, як ви хочете, щоб до вас ставилися, так ставтеся до інших людей. Мабуть, це один з таких компонентів психічного здоров'я, тоді весь світ буде барвистим і комфортним для нас. 12 жовтня в Тернопільському академічному обласному українському драматичному театрі імені Тараса Шевченка відбудеться урочисте зібрання громадськості краю та творчий звіт мистецьких колективів Чортківського району «Героїв Слава Живе», присвячені покрові Пресвятої Богородиці, українському козацтву та 70-й річниці утворення УПА. А в неділю, 14 жовтня, Тернопіль стане центром проведення ювілейного 10-го всеукраїнського фестивалю козацької пісні «Байда». На цьому будьте здорові. До зустрічі в ефірі.